Верховна Рада в свій час ратифікувала цю угоду, вона повинна денонсувати цю угоду. У мене немає ніяких сумнівів, що ми денонсуємо цю угоду, і наскільки я пам'ятаю, там з квітня місяця ми виходимо з цього договору, який, на жаль, по вині Російської Федерації перетворився в папірець. Але ще раз хочу підкреслювати, Україна зобов'язана чітко дотримуватись наших міжнародних зобов'язань. Ми повністю адаптовані в світову юридичну практику, в світові системи судочинства, в світові системи контролю. Це і ООН, і ОБСЄ, і таке інше. Цей договір буде денонсований згідно умов цього договору, щоб ми не порушували міжнародне законодавство.